українське громадянське суспільство є дуже-дуже сильне. Роль громадянського суспільства є визначальною для діяльності української влади. Для українського громадянського суспільства вважаю необхідно далі продовжувати непростий діалог з українським урядом, з українськими урядовцями. Ми не є по різні сторони барикад, ні в якому випадку. Навпаки, ми знаходимося по одну сторону боротьби за наше спільне майбутнє. У кожного своя компетенція і у кожного своя відповідальність. Але у нас у всіх одна єдина ціль – зробити нашу країну сильнішою. Провести дуже складні реформи, які потрібні для країни. І зробити просто наших людей щасливими. Нам потрібна допомога громадянського суспільства. І я звертаюся по цю допомогу. Коли уряд приймає складні рішення, це, до речі, ті рішення, які є частиною програми наших реформ з нашими європейськими партнерами, з Міжнародним валютним фондом, з Великою Сімкою. Я кажу про складні рішення, які прийняли країни-члени Європейського Союзу 20 років тому. В реформі енергетичного сектору, в зміні бюджету, в зміні соціальної політики країни, в зміні податкової політики країни, в тотальній зміні і заміні системи і органів державного управління. Це те, що не додає політичних балів жодному уряду. Громадянському суспільству не потрібні політичні бали. Громадянському суспільству так само, як і нам, потрібен реальний результат. І тому в такі складні часи для країни ваш голос і ваша підтримка надзвичайно важлива. Тому що ви не будете підтримувати популістів, я так сподіваюся. Ви не будете підтримати тих, які біжуть за короткотерміновими політичними рейтингами. Ви будете підтримувати правильні і необхідні зміни для країни. І тут уряд готовий не просто слухати, уряд слухає –